90-95 особового складу дуже сильно зраділи, що ми нарешті можемо піти і дати ворогу по зубам на його території. Це було круто, це спостерігалося в особового складу, оцей такий підйом. Бурхливість цих емоцій, цей позитив, який вони випромінювали. Як я кажу, можна лампочку було в простір просто вкрутити, і вона би світилася від тої енергії, яку випромінював цей особовий склад. Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко. Слава Україні! Нас всіх зібрали, розгорнули перед нами велику карту. І так, коли її почали відкривати, я так в загальному почав догадуватися, що це буде, поки не почали розказувати. А коли розказали, всіх так зразу щелепа донизу, такі, ого. Каже, і ми туди будемо? Да, ми туди будемо. І ми оце? Так, звісно ж, це. Я пам'ятаю, стоїть там такий хлопчина, каже, так це ж собі, це, каже, в історії про це напишуть. Він каже, звісно, каже, ви відійдете в історію. Воно буде